Ви знаєте, усі ми хочемо, щоб там в Росії жаба з гадюкою поєдналися, покусали один одного і з'їли. І от вчора в Москві затримали і заарештували товариша Гіркіна. Що це означає насправді? Ну, давайте почнемо з першого, хто такий Гіркін, так само, як і хто такий Пригожин, так само, хто такий Путін. Все це одна лінійка військових злочинців. Це все російські неонацисти. Це все представники цієї фашистської російської кліки. Це все особи, які повинні перебувати на лаві підсудних. І коли кажуть, ой, ви знаєте, там, от Пригожин пішов, значить, на Путіна, про що ми вже неодноразово в нашому етері говорили. Я казав, що це одно і то саме, що Путін, що Пригожин. І тому ми повертаємось зараз до того, що за незрозумілих обставин 300 одиниць російської техніки, це Sky News дав репорт, вже перебувають сьогодні в Білорусі. Ну як цих 300 одиниць російської техніки могли переїхати російсько-білоруський кордон без згоди персонально Путіна, військового злочинця Путіна? Нуль шансів. Тому, якщо у нас буде ще бесіда про Пригожина, а точніше про військового злочинця Пригожина, хто є партнером військового злочинця Путіна, про це поговоримо, але факт залишається фактом. Це одне ціле. В рамках цього одного цілого Путін дав вказівку своїй терористичній організації «Вагнер» розмістити і дислокувати частину цього «Вагнера» в Білорусі, яка межує з Європейським Союзом, яка межує з Україною, що представляє загрозу і для країн-членів Європейського Союзу, тому поляки стягують зараз значну частину військового персоналу, і це так само представляє загрозу додатково для України. Тепер повертаємося до Гіркіна. Це такий самий військовий злочинець. Причому це та потвора, яка в Слов'янську особисто керувала екзекуціями, вбивцями українців. Це та потвора, завдяки, до речі, вашим свідченням, проти якого ви витягнули фактично на свідчення проти самого себе, засуджена до довічного ув'язнення судом в Нідерландах по MH17. Це та потвора, яка в кожному етері розповідала про те, що Україна і українці повинні бути винищені. І тут, знаєте, така якась цікава подія відбулася. Одна потвора вирішила посадити іншу потвору. Тобто Путін вирішив посадити одного з таких праворадикалів їхніх. Це такий, це справжній нацист. І він його вирішив посадити. Чому він його вирішив посадити? Він вирішив показати всім, що у нас не буде вільних праворадикалів, які будуть розповідати про Путіна або про ФСБ або про будь-кого іншого, як вести війну, які всі неправі, а як ці особи праві. І ви знаєте, що мене в принципі, навіть не здивувало в цій гидоті. Така, знаєте, мерзенна така особистість, ФСБ-сна рожа така цей Гіркін. Мене не здивувало те, що, знаєте, він, вибачте, всрався. Він почав розповідати, відпустіть мене, будь ласка, додому. Стенокардія. Да, я буду під домашнім арестом, да. А у мене сердечко, да. Он тёгкое у нього сердечко, і да, під домашній арешт. І смердіч від нього рознісся на всю їхню так звану праворадикальну тусовку. Я не побачив масових акцій за злочинця Гіркіна. Ще я одна потвора Губарів прийшла. Дивіться, ну це якесь нещастя таке саме, розумієте? Тобто а де ж этот герой великий, який повинен сказати, да я за свої убеждення, там, злочинні переконання, буду, значить, не те, що в тюрмі, а на каторзі. От їхня справжня суть. Оце їхня суть. Одна історія, коли воно там сидить, щось розповідає, а інша історія, коли за ним прийшли. Яка була мета Путіна? Мета Путіна була перша. Продемонструвати всім іншим,
щоб в нас, в нацистській путінській Росії, не буде допускатися жодного вольнодум'я. Це перше. Друге, завдання Путіна було не просто показати, що він їх всіх пересажає, але й послати сигнал всім, які раніше аплодували Гіркіну, що ви підете за ним. І третє, це, в принципі, шлях свого порятунку, який Путін розпочав після того, коли його поплічник Пригожин пішов на Москву і щось не дійшов. Тож, це той герой. Да. Ішов і заблудився. Карта збилася, напевно. Да? Або GPS заглушився, або просто старі карти у них були і не доїхав до Москви. От, тобто, в принципі, це все, що зараз відбувається в Москві, все, що зараз відбувається в Росії, ну, це такі вскриття, знаєте, як автопсія цього трупа. І в цьому трупі смердить від всіх. І голова цього трупа намагається якимось чином продемонструвати, що труп живий. І, в принципі, от всі ці потуги по арештам, по перемовинам з Пригожиним, це потуги утримання влади і це потуги утримання цієї путінської, нацистської такої образу стабільності і потуги повернення еліт, залишків російських еліт. В стойло. І він, до речі, багато речей використовує Путін. З одного боку він посадив Гіркіна, про що ви сказали. З іншого боку, дивіться, для того, щоб ці так звані залишки еліт повернути в стойло, що вони роблять з іноземними активами? Дуже цікава інформація, до речі, і Financial Times якраз опублікував. За різними оцінками, я не хочу давати чіткої цифри, тому що мені їх треба декілька разів перевірити, але є базова цифра, яку дає Київська школа економіки, там збільшені 2000 підприємств, ті, які повністю вийшли з Росії, їх там 200 з гаком. Тобто приблизно 10%. Вони показали різні категорії, ті, що повністю вийшли, ті, що вийшли, але не повністю, ті, що думають вийти. Я це не купую. У мене просте питання. Біле і чорне. Або вийшли, або не вийшли. Так от, а інші підприємства, що зробив Путін? Він же їх фактично націоналізовує. Да. Націоналізовує і не просто націоналізовує. Він їх роздає своїм друзям. Як сталося з Карлсбергом, виробник пива, і Данон. Угу. Тобто він указами забирає іноземні активи і роздає щось на кшталт, знаєте, такої нової приватизації, приватизація 2.0. Тільки це дарування, це навіть не приватизація, це навіть не імітація приватизації, це просто дарування. Він своїх бояр таким чином залучає ближче до себе. Ви втратили активи на Заході, але ви залишились мені вірні, тому тепер західні активи, які були у нас, я вам віддам. Ну, схема непогана. Більше того, ви розумієте, що ще відбулося? Відбулося те, що чим довше наші західні бізнес-партнери залишалися в Росії і не приймали остаточного рішення про швидкий і жорсткий вихід, чим довше вони вагалися, тим гірші умови виходу сьогодні, ніж були рік тому. Тобто не треба вагатися. Да, тут самі себе перехитрили. І він фактично зараз указами роздає одну волость, другу волость, тобто один актив, інший актив. І все це складається в загальну картинку, що він після Пригожинського путча в певних судомах, намагається перше сконцентрувати залишки, я не скажу, що це залишки влади, дивіться, сконцентрувати владу в своїх руках, повернути її, тому що там немає альтернативи. Вся опозиція за ґратами, інша частина вбита, третя частина притравлена. Ось тепер вирогідна не опозиція, а фактично його посібники, які його штовхають на більш радикальні кроки, які хотіли затягнути на себе таку саму
пасіонарну дику частину російського населення. Вони також йому стали представляти загрозу. І тому він також їх ізолював. Третя частина – це так звані залишки бізнес-еліт. Вони отримують те, що вони отримують як за рахунок західних активів, так і за рахунок безпосередньо російського бюджету. Як Пригожин, слухайте, Пригожин отримував мільярди доларів. Цей військовий злочинець Путін, звичайно, цікавий чоловік. Спочатку каже, що у нас Вагнера нема. Потім каже, що у нас Вагнер є. Потім каже, що ми Вагнеру даємо гроші, мільярди доларів з бюджету. Потім каже, а Вагнер взагалі не існує, тому що це організація, яка не відповідає російському законодавству. Ну, вже мінімум 4 покази проти себе. В принципі, всі ці покази – чудові речі для Гаагського трибуналу, де він під міжнародним ордером на арешт. Ну, Арсеній Петрович, для України погано, я думаю, не те, що Гіркіна заарештували, а те, що за Гіркіна ніхто не вийшов на вулиці. От якщо б вийшли, якщо б почали битися з Росгвардією, і щось, якісь заворухи почалися, оце було добре. Я не знаю, Дмитро Ілліч, що для України добре в частині того, що стосується в Росії. Я знаю, що якщо у них ідуть протистояння, ну це для нас, я не скажу, що це для нас плюс, слухайте. Да, але це як, плюс? Да. Дивіться, ну це ослаблює. Просто я вам ще раз кажу, будь ласка, щоб наші глядачі от ще раз повернулись до наступного. Гіркін – військовий злочинець і мразота, яка повинна бути на лаві підсудних. Пригожин – військовий злочинець, мразота, який повинен бути на лаві підсудних. Їхній бос Путін такий самий, як вони двоє. Тому, щоб у нас не було ніякої емоції з приводу того, ой, ви знаєте, там Гіркіна посадили, ще треба далі його посадити, да? І щоб у них ще там більше були склок і війни один з одним. А ви знаєте, мені здається, що Гіркіна краще росіянам вбити за ґратами, щоб він не дав свідчення на Путіна в Гаазькому трибуналі. Я не знаю, я знаю точно, що ліцензії на вбивство всіх у Путіна виписані. Але чому вони зараз не виконуються? Ну тому що на даному етапі це невигідно. На часі. Да, але він вже давно переступив. Путін вже дуже давно переступив межу вбивства людей. Надзвичайно давно. Тобто раніше він діяв як кадебішник, який в принципі виконував спеціальні завдання і давав вказівки по виконанню спеціальних завдань по вбивству людей, а з 14-го року і вже в 22-му році, тобто це класичний тиран, це класичний військовий злочинець, в якого не руки не в крові, а він по шиї в крові. Арсеній Петрович, повертаючись до Пригожина, вагнерівці в кількості десь 5 тисяч людей прибули до Білорусі, в них там табори розгорнуті, вони взяли з собою зброю, Лукашенко каже, що вони допомагають створити армію в Білорусі, вдосконалити армію в Білорусі, втім вони ж нависають над нашим кордоном. З боку Чернігова, з боку Києва. Чи є небезпека, на вашу думку? Тому що Дмитро Ярош взагалі сказав, що табори вагнерівців в Білорусі – законна ціль України. Тобто, ну, фактично, він каже, що треба вдарити по Білорусі. Чи є загроза для України звідти, на вашу думку? І чи треба бити по Білорусі, а саме по таборам вагнерівців? Перше. Звичайно, що є загроза з боку Білорусі. Білорусь є союзна держава з Російською Федерацією. Білорусь є член організації договору про колективну безпеку. Білорусь надала повністю свою територію для того, щоб російські війська вчинили повномасштабне вторгнення в 2022 році. Я кожен раз кажу, якби був побудований мій проект державного кордону, якби до цього проекту, слухайте, роки додали замінування траншеї, ну що природньо, я би точно як прем'єр робив, вони б не пройшли. Вони б ніколи не пройшли. А ви ж це казали все. Ну не тільки казав, а й почав робити, ну на превеликий жаль, не дали мені зробити те, що я повинен був зробити. Але це означає, що зараз повинні робити висновки. І тому для того, щоб зменшити цю небезпеку, в тому числі треба добудувати кордон вже за проектом,
який фактично не дасть можливості просуватися ні російській, ні білоруській, ні будь-якій іншій армії. Тобто його треба апгрейд зробити. Ну, інші обставини стали. Плюс зрозуміло, що вони туди ж не просто Путін відправив цього Вагнера. А то мені це, знаєте, нагадує так само там за півроку перед повномасштабним вторгненням росіян в Україну, коли стояло 175 тисяч військ, і я казав, ви що думаєте, вони що, на екскурсію приїхали? Що? Так само і тут, Вагнер не поїхав на екскурсію. Тобто є частина якогось плану. І зрозуміло, що наші союзники, в першу чергу, наша розвідка, наші сили оборони усвідомлюють цю небезпеку. І я бачу в пресі, що, в принципі, є усвідомлення цієї небезпеки. І так само наші західні союзники. Знову повертаюсь до того, що поляки посилюють військове угрупування. Треба бити по таборам вагнерівців в Білорусі? Нам. Дмитро Ілліч, я не військовий експерт. Не військовий командувач. Коли зараз ще тільки Яценюка не вистачає, який буде розказувати, куди треба бити. У нас же всі знають, куди треба бити, як треба наступати. Розумієте? Значить, як повинна проходити контрнаступальна операція. У нас фахівців, ну, нема де плюнути. Кожен повинен займатися своїм ділом, Дмитро Ілліч. Я ще раз вам повторюю. Територія Білорусі, перше, це територія союзної держави з Росією, яка розпочала повномасштабну агресію проти України і війну. Друге, це член ОДКБ. Третє, ця територія використовувалась і використовується проти України в цій війні. Четверте, Лукашенко є таким самим військовим злочинцем, як і Путін. П'яте. Перебування Вагнера на території Білорусі тільки підсилює загрозу. Я підкреслюю, підсилює, вона і так існувала. І шосте, стосовно того, бити чи не бити. З цього приводу у нас є люди, які за це відповідальні.